У Київському військовому ліцеї пройшов турнір із рукопашного бою імені Івана Богуна. У кожній із 7 вагових категорій брали участь приблизно 10 учасників. Кращі ліцеїсти, кращі спортсмени були відібрані для цих змагань. Та як ви бачили, вже турнір пройшов дуже гарно. Всі спортсмени показали, можна сказати, як найкращий рівень рукопашного бою. У нас дуже вольові хлопці, вони за перемогу, можна сказати, якщо кажуть, дуже багато чого до цього робили та зробили і дійшли до фіналу. Так, ну, вольові хлопці. Майстерність показали гарно. Віталій займається спортом змалечку. За 10 років спортивної кар'єри брав участь у понад 20 турнірах і майже усіх займав перше місце. Емоції, ну, адреналін зашкалює. Фінал я очікував легший, набагато легший. Але через стру, через силу виграв. Я думаю, що будемо і продовжувати так, щоб і кількість, і якість наших учасників турніру з рукопашного бою імені славетного полководця Івана Богуна, щоб вона, ця слава, множилась на все життя. Це та позитивна спадщина, яка нам дісталася. Тетяна Бернацька, Єгор Далієвський. Військове телебачення.